Сьогодні ми зібралися на свято. У цей чудовий урочистий час. І щоб старших друзів привітати, які вже 11-й скінчили клас. Ми бажаємо сьогодні від душі, щоб ви ніколи не були сумні, щоб грошей багато мали і холодильники тріщали. У вас далі, щоб усі катали, щоб з гору ви не зналися ніколи. На Гаваях відпочивали і не раз сніки сіли і попивали квас. А нині в року підросли, змужніли, що й казати. Дівча, як вишня, он цвіте, а хлопців не впізнати. Які прекрасні чарівні, немов весняні квіти, та не забудьте ви усі для тата й мами діти. Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були майбутні. Коли в вашому житті буде вічна весна і ніколи не вона не минає, хай дорога завжди буде чиста, ясна. І дзвіночок цей завжди для вас лунає. Учневі 11 класу Мельницькому Івану та учениці 1 класу Горянській Катерині.